Привіт, друзі! Ну і нарешті Польща почала впускати рейсові автобуси з України. Тому додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити найголовніше. Ну що ж, поїхали до новин. Візові коридори. Що вони собою являють? Якщо ви, друзі, мали піврічну візу і вона у вас закінчилася, то у вас буде коридор півроку. Тобто, якщо ви зрозуміли з вищесказаного, що віза може бути навіть і рік, якщо ваше запрошення буде мати якісь коридори певні. Тому для того, щоб правильно порахувати, коли у вас закінчується коридор, просто подивіться, від якого числа почала діяти ваша віза, і рівно через рік ваш коридор уже закінчиться, і ви зможете відкривати нову візу. Також можна обійти коридор. Якщо ви перейдете за цим посиланням, ви зможете побачити, як це зробити. Закінчилась віза в біометричному паспорті воєвудська або піврічна, або сезонна. Чи можна залишитися ще в Польщі без виїзду? Відповідь буде наступна: що можна залишитися без виїзду, адже, як повідомляє, Стражгранічна, що це можливо зробити, і я виключно на собі це перевіряв. Також радив багатьом людям, які приїжджали до Польщі, і зверталися до мене з допомогою. Вони також залишалися і без проблем до 90 днів перебували легально на території Польщі, і потім без проблем змогли виїхати. І на кордоні не потрібно було показувати жодних документів, підтверджуючих на яких основах вони тут знаходилися. Коли починати відраховувати 30 днів, друзі. Всі ми пам'ятаємо, що польська влада продовжила побит абсолютно для всіх заробітчан, у яких закінчилися візи, біометричні паспорти або ж карти побиту в період карантину. Що це означає? Що у людей, у яких офіційно закінчився легальний побит під час карантину, продовжили цей побит до офіційного оголошення про закінчення карантину в Польщі, і їм також дали можливість плюс 30 днів для того, щоб покинути територію Польщі, тобто до 30 днів. І друзі. Поки що ця інформація, коли буде оголошено офіційно закінчення карантину. Немає тому, щоб не пропустити цю інформацію, обов'язково підписуйтесь на канал. Я буду першим, хто висвітлить цю інформацію. Відновлення транспортних міжнародних пасажирських перевезень. Друзі, уже повністю Польща дозволила в'їзд українським автобусам, які мають пряме сполучення із польськими містами. Але також, друзі, як повідомляють мої підписники, ці автобуси їздять дійсно, але деяких осіб все ж таки висаджують і повертають назад в Україну. Що це за особи? Особи по литовських візах, які їдуть транзитом до Литви, або ж особи, які повністю не мають адреси. Якщо ви, друзі, не маєте індексу міста, до якого ви їдете на самоізоляцію? Вас також можуть повернути, тому краще повністю, аж до самого індекса, все повністю дізнатися в роботодавця, щоб потім не втратити гроші за те, що вас повернуть, і ви змушені будете повторно на наступний день повертатися знову наступним автобусом. Також нагадую, що люди, які їдуть по біометричним паспортам без запрошень і без адреси самоізоляції. Також будуть повернені. Дуже б хотілося, щоб ці рейсові перевезення тривали якомога довше, адже ситуація з коронавірусом може змінитися в будь-яку сторону. І не хочеться, щоб люди, які раніше їздили на піший пункт пропуску Медика Шегині, знову повинні були туди їздити і стояти в багатометрових чергах. Тому сподіваюся, що це вже буде постійно і все більше компаній будуть перевозити людей. На автобусах із України прямо в Польщу без пересадок. І якщо ви додивились це відео до кінця, то не забудьте написати коментар, якщо ви їхали автобусом, або ж хтось з ваших знайомих їхав, або ж друзів, родичів. Напишіть, яка ситуація була на кордоні. Ви дуже багато чим допоможете іншим підписникам, які дивляться мої відео, для того, щоб вони не потрапили в халепу. А наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.